всі українці добре знають, що вишиванка – це ДНК нації. Щороку про це яскравим та масштабним дійством нагадував і перший міський. Але спочатку карантин, а потім і повномасштабне вторгнення стали на заваді добрі традиції, що так полюбилися криворіжцям. Однак наші дорогі містяни просили, тож ми вирішили повернути парад вишиванок та провести 10-ту ювілейну ходу. Тож назначений час тисячі криворіжців в своїх найкращих вишитих сорочках чекали нас на назначеному місці. Чекала на повернення легендарного параду вишиванок і його віддана прихильниця пані Марія. Жінка була на всіх, навіть на першому, та ще й з 11-місячним синочком. З такої нагоди вдягнула вишиванку, в якій була тоді на ходівці. Тим паче для неї вона особлива. Каже, мама подарувала. Сьогодні я сину нагадувала, як це все було. І так з кожним разом все більше народу, ми більше друзів кличемо. І сьогодні вже люди, які з першого параду не могли дійти, дійшли сьогодні. Але завжди я роблю сама собі вінок з живих квітів. Вінок зібран в цвітах прапора. Васильки, жовті квіточки і віборно. Я дуже радію, тому що в нас сьогодні дуже-дуже багато людей. Гарні, що аж око радувало, були костюми в дітлахів. Криворізька малеча виголіла на парад різні гаптовані сорочки та навіть цілі зібрані образи, як от 9-річні Дар'я та Марійка. У мене є таке плаття і начальник. Мені оце плаття бабушка із Ворохти привезла. У мене є ось така вишиваночка, така жилетка, у мене юбочка така гарна є. У мене ось все тут є десь заколочка. Нам подобається те, що тут багато людей, тут не сумно, тут є шарики такі класні. Підтримку в організації надала за традицією металургійна Рерада, представники якої також, як завжди, поповнили ряди учасників ходи. Йдемо проспектом Миру на площу Горького, потім звертаємо по проспекту Металургів на проспект, доходимо до флагштоку і там проводимо заходи, концерт, пісні патріотичні. Вітаю всіх з цим святом. Не оминув увагою парад і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Вражений і кількістю учасників, і таким різноманіттям національного одягу. Сам же каже, має 3 вишиванки. Кожен народ зобов'язаний ретельно берегти свої традиції, свій етнічний код. І у нас, у українців, безумовно, таким етнічним кодом, його складовою є вишиванка, яка об'єднує мільйони українців по всьому світі. Українцям треба більше надягати вишиванку, привертати до цього увагу і пишатися цим. Ми віримо, що ми обов'язково разом переможемо. 60-метровий стяг, спалахи камер, цікавість людей, які проходили повз, а деякі навіть долучалися до дійства під час процесії. Саме з такими настроями і пройшов парад від початку та до фінішної точки. Традиційно очолював процесію та ще й на коні і добрий друг телеканалу – волонтер Олег Леонтів. Зізнається, свою мету він таки виконав. Ми приїхали як-то настроєння підняти, собі підняти. І цей праздник дає всім стимул і настроєння людям піднімає як-то. Таких треба почаще устраювати, щоб люди бачили, що наш народ – найсильніший і могучий. А от далі сюрпризи не закінчувалися. На гостей очікували запальні виступи вокальних та танцювальних колективів прямісінько під нашим найбільшим флагштоком. Вже як годиться, ми обрали і власників найкращих вишиванок. Серед маленьких криворіжців ними стали 5-річний Кирило та 3-річна Ангеліна, а з дорослих учасників – пан Олександр та пані Олена, для яких це стало несподіванкою. Чоловік брав участь у всіх парадах, а жінка має в колекції з десяток різних вишиванок. Але перемогла вона з найособливішою для неї. Мені сорочку мама вишила, вложила в неї всю душу, всю свою любов, бо вишивала для своєї єдиної дочки. Тому я дуже їй вдячна за це. Це вже моя третя ось вишиванка. Ми дуже спілкуємося з майстрами з Івано-Франківщини, з Полтавщини. От маємо цю, нам робили, мені робили по моєму замовленню майстри з Полтавщини. Дуже приємно. Ми дякуємо вам, нашому рідному першому. Ось завжди вас дивимось. Завершальним акордом параду стала благодійна акція. Кожен міг зробити донат на потреби наших військових та позмагатися за квитки на гумористичне шоу. У підсумку парад приніс море позитиву, краси та вдячності від учасників. Дякуємо нашим любим криворіжцям та гостям міста, що були в цей яскравий момент разом з нами.
Лінчук, Едуард Лушпенко, Перший міський.